вулиця Богдана Хмельницького. Сам її початок, ми потрошки ходимо ближче до центральної частини міста. Ми і так в центрі, до центральної пішохідної частини міста. Тепло сьогодні. Незважаючи на те, що це вже, мабуть, що це вже майже листопад, так? Це майже листопад. Але ще тепло. Ще сонечко світить. Бачите, як гроші міняють. Курсу ніде нічого не вивішу. Хоча зараз можна буде побачити, я вам наближу. Якщо маленьким буквою можна. Видно? Нарешті я вам показав актуальний курс долара і нічого не порушив, бачите? Можна, але можна, я вже кажу, можна тільки маленькими буквами і цифрами. Великими не можна. Три в одному, час показав, сандалі показав і курс показав. І бачите, що як тут зелено? Ви не повірите, що? Та не повірите, що то вже кінець жовтня, початок листопада. От як завжди жвавий рух, і автомобільний, і пішохідний, незважаючи на то, чи вихідний день, чи робочий, тут завжди так. Вулиця Краківська. Бачите, переповнений центр Львова. Людей справді багато. До речі, хто не знає, можна регулювати швидкість, з якою я йду. Треба просто відео включати або швидше, або помаліше. Це дуже легко, дуже просто робиться. Можна пришвидшено відео на ютубі дивитися. Можна сповільненіше. Можна зупиняти. Головне, рекламу не пропускати, правда? Хтось напише, а що рекламу можна пропускати, виявляється. На Краківську завжди треба швидко переходити, бо тут тільки зупинишся, можуть на тебе наступити. А людей багато, наче Різдво. Навіть затори утворюються ближче до центру міста. До центру, скажімо так, до центральної частини центру міста. Блин. З цих заторів треба виходити швидше, не застрягати тут. Бачите, ми фактично вже на площі ринок. Сьогодні йшли як довше, як зазвичай. Дві причини. По-перше, швидше почали зйомочку пару метрів. По-друге, справді затори по дорозі.
не так швидко можна сюди дійти. Чоловік в шортах. Молодець. Може, перемена годинник буде тиміти швидше. Це навіть в кутику видно трошки сонечка. Воно зараз, правда, швидше сідає. Хіба в кутику, що ми його застали, незважаючи на те, що тільки 16 година. А в 17 вже буде зовсім темно. Дальше.